У Кошугумі попрощалися з загиблим у Бахмуті воїном Олегом Плужніковим. Тут чоловік прожив все своє життя. Працював машинобудівником. Втім, на третій день після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну пішов на фронт добровольцем. Він був дуже спокійний і розважливий. Він був дивовижною людиною, яка пішла захищати нашу рідну землю. Був відразу на Харкові, потім був в Луганську, був в Донецьку, був в Соледарі, був в Бахмуті він два рази. Третій раз він в Бахмут не перетримав вже. Вони з Світою, своєю жінкою, були завжди нерозлучні, як одне цілесеньке. Вони їхали на роботу, я по роботі їх знав, ми на комунарі ще робили на одному посту. І вони оце їхали на роботу, вони сюди в місті сиділи. Сюди на роботі тоді був на висоті, він це, можна сказати, як заммастера. І він на роботі сюди відзивалися про нього хорошо. Таврії робили, запорожці Таврії. Це він все життя проробив там. Олег Плужніков мав двох синів. Старший, за прикладом батька, теж пішов на фронт добровольцем. Гарні діти, двоє хлопців, гарна дружина, будинок завжди охайний. Ми бачимо, що моральні принципи були, патріотизм, вихованість. Це сім'я з повагою, тому що ми бачимо сьогодні, скільки прийшло сусідів, школи, дитячі садочки, працівники прийшли провести в останній путь гарну людину, велику людину, якою пишається наша громада. Олег Плужніков загинув 16 лютого від смертельного кульового поранення, що отримав під час вуличних боїв у Бахмуті. Йому було 54 роки. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.